Дивися уважно, де залишаєш машину. Минулої ночі на приватній парковці в центрі міста впала прилегла до неї стіна будинку. Цегла сильно пошкодила «Жигулі» та зачепила «Опель». Сталося обрушення конструктивних елементів, якими було пошкоджено два автомобілі, припарковані поруч, і загрози людям не було. І парковка, і старі будинки належать одному власнику. Машини залишають, незважаючи на те, що прилеглі будівлі потрібно довести до пуття. В оренді є земля до 2014 року. І що там планується зробити? Поки що там є автостоянка і планує власник будівлі. А ПП «Брюстоль» належить дві будівлі на проспекті Свободи. Це є номер 19 і номер 21. Планується зробити великий офісний центр. Зараз, зі слів власника цих будівель, вони оформляють документи на реконструкцію цих будівель. Управління транспорту кажуть, парковка погоджена, а ситуація просто форс-мажорна. За законом, відстань від машини до стіни мала би бути щонайменше 2 метри. І винним є не власник стоянки, а водій. За чинним законодавством оператор не несе відповідальності за збереження цього транспортного засобу. Якщо це не було, звичайно, обумовлено окремим договором між оператором та цим водієм того транспортного засобу. До слова, це вже не перший випадок на цій парковці, коли стіна пошкоджує автомобілі. В центрі міста є потреба в 4 тисячах паркомісць. Наразі їх є трохи більше тисячі.